Вітаю! Ось і закінчився експеримент мій з укорінення живців пеларгонії як королівською, так і зональною, різними способами. Далі у відео я поділюсь з вами, так який же способів виявився кращим. Одну партію пеларгонії зональної я вкорінювала в пляшечках, а іншу у кокосовому волокні. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, для того, щоб це відео змогли подивитися і інші любителі пеларгоній. Живці укорінювалися в однакових умовах, але результат був зовсім різний. Далі у відео ви це побачите. Одразу в очі кидається, що в кокосовому субстраті живці якісь світло-зелені, якісь такі невиразні, і в них немає якоїсь життєвої сили. Кидається в око ось вже згнивший живець, вже пішов в мінус. Ось другий. Зовсім його нема. Ну, це більш-менш, корінці нормальні, тримається. Цей так собі, корінців нема, ну, поки зелений. Так, наступний живий, але оці сухі листочки, це нічого страшного, це просто на них не потрапляло світло. І тому він просто засох. Наступний. От він начебто і стоїть, але я дивлюсь, що корінців не видно. І він так бовтається, не тримається, бачите? І от в цьому проблема. Для того, щоб так не бовталися живці, потрібно навколо них ґрунт ущільнювати. Але ж з ущільненням ґрунту зменшується доступ повітря до коріння. І живець, звичайно, скоріше загниває. Ну, а в цьому випадку, я думаю, що там зовсім нема коріння. Тому він так і бовтається. От давайте зараз просто візьмемо і його витрусимо звідти. І от впевнимося, чи є там корінці, чи ні. Чого гадати. Так, трошки розімну. Оце все, що наросло. Як я і казала. Так, йдемо далі. Тут корінці є. Ставимо плюсик. Так, тут, бачите, по нулям. А тут, ну, ой, відірвався, дивіться, зовсім згнив. Так, ну а решта, може вам погано видно, але я бачу, що там є корінці, не буду вже займати час. Вони такі слабенькі, але корінці. Хочу сказати, що я з цієї партії вже на початку викинула 4-5 живців. Вони згнили буквально за 4-5 днів. Тобто результат, ну так собі. Видно одразу, що живцям не вистачало світла, вони такі світленькі, з жовтими плямами на листях. Але це не тому, що я їх не підсвічувала, а тому, що вони дуже щільно стояли один до одного. Таке погане вкорінення живців, можливо, сталося ще й тому, що в кокосовому субстраті зовсім немає ніяких поживних речовин. Так, а тепер давайте подивимось, як себе почувають живці, які вкорінюються у воді. Вони темно-зелені, як бачите, вони себе добре почувають. І здається мені, що там результат буде більш добрий. Беремо пляшечку і зараз подивимося, що там твориться. Обережно дістаю. Ну, як бачите, коріння наросло довге, воно вже пересиділо, звичайно, в цій пляшечці. Єдина проблема з цими пляшечками, що їх постійно потрібно десь знаходити. Ось мені вже не хватало тих пляшечок, так я вже взяла таку вузьку баночку і бачите, які там корінці добрі. А зауважте ще, що яке листя добре, трошечки тут є жовтенького трошечки. І отут десь, ну це де світло не потрапляло. А так, дивіться, яке гарне листя. Стояло у воді. Так, далі. Ось коріння повно наросло. А це ось вже пропав один. Ось ще коріння. Бачите, яке? Ось знову такі добре корінці наросли. До речі, воду я не міняла всі 1,5 місяці, що вони укорінювалися. Але доливала, коли зовсім було мало води. Тобто, як я дивлюся, зі всієї партії тільки один згнив. Ось навіть, ну, давайте отакий візьмемо з кінця десь там. Також, хоч небагато, але є корінці.
Отже, висновок. У воді вкорінюються кращі живці. І ви подумайте ще і про матеріальну сторону. Вода нічого не коштує. Ці пляшечки можна назбирати цілий мішок, там піти до сусідів і назбирати. А кокосовий субстрат, дорогий субстрат, якийсь Класман, наприклад, це ж все коштує далеко не 3 копійки. А ось що хочу сказати про королевську пеларгонію, як вона укорінюється. Ну, по-перше, в неї зовсім інше коріння. В неї більш тонке коріння, таке більш тендітне наче. Воно дуже погано наростає. І ось я проводила експеримент, ставила на вкорінення королівську пеларгонію свою. Ось взяла еталон, це просто бутиль з водою звичайною. Зверніть увагу, 31.07 я ставила на вкорінення. Зараз 24 вересня. Це я додала до води мікосан, думала, що він буде пригнічувати патогенні мікроорганізми, і вода не буде загнивати, і не буде загнивати сам живець. Ну, як видно, вони стоять зелені, тобто вони не загинули, не згнили ні в простій воді, ні в мікосані. Ну, і паралельно поставила на вкорінення 31.07 у піску вкорінюватися пеларгонію королівську. Це перший мій такий досвід вкорінення у піску. Пісок я прокалила, так, щоб в ньому вже не було нічого поганого. І ось зараз хочу подивитися разом з вами, що там наросло. Значить, ну, спочатку, мабуть, еталон потрібно подивитись, що там і як. Отаке чудо наросло. Ну, мені це смішно, але добре, що хоч щось наросло. Тепер, що тут в мікосані? Ого! А тут я здивована. Я бачила, що там якесь коріння наросло, але так, щоб таке добре, дивіться. Це, значить, поживні речовини були урощені і було з чого корінню рости. Угу. Зрозуміло. А тепер до головного. Я дивилась завжди от на цей пісок з недовірою. Ну, я бачу, що він бовтається. Немає ніякого там, не видно коріння. Бачите, як пісок випадає, коли починаєш поливати. Ну, це якась, як на мене, то дурня якась. Мені не сподобалось от функціонально саме вирощувати у піску. Що, я хочу його вже дьорнути, бо нема сенсу вже далі чекати. Пройшло майже 2 місяці. Ну що це, до Нового року чекати? Дьоргаю. І що ми бачимо? А нічого ми не бачимо, тому що все згнило. Тому у піску я більше вирощувати, вірніше, нічого вкорінювати не буду, бо мені це не сподобалося. Не можу контролювати, чи є там корінці, чи ні. Якщо стоїть у мене на вкоріненні от в такому бутильку, то вже подивився на світло і вже бачиш, що там загниває чи не загниває той живець. Ну і бачите, як добре в піску може загнити живець. Може, щось пішло не так, не знаю. Але, як я кажу, функціонально мені це не сподобалося. По-перше, оце пісок постійно вилізає з цієї ємності. Ну і не можна перевірити, чи наросли корінці, чи ні. Якщо вже вкорінювати, то у професійному такому ґрунті, дорогому. Наприклад, Класман, чи Дурпета, чи інші. До речі, ось хотіла показати, як вкорінюється королевська пеларгонія в такому бутильку, і як вона вже там, усередині пляшки, наростила пагін. Як його виймати зараз, я ще не знаю. Але бачите, наскільки парниковий ефект такий діє. Хоча всі стверджують, що не потрібно для вкорінення пеларгонії парникового ефекту. Тобто ми ніколи її нічим не накриваємо. Але бачите, зараз там, всередині пляшки, де є парниковий ефект,
собі спокійно росте пеларгонія. Не змогла його виняти так, щоб не зламати, але це і нічого. Бачите, який наріс? Якісь корінці такі, наче волосинки. Спробую висадити, звичайно, в ґрунт, а там подивимось, що воно буде. Дякую за перегляд, до побачення.